У селі Білки, що на Іршавщині, латають ями за допомогою ін'єкційно-струменевого методу. Ось за допомогою цієї установки Blow Patcher дорожники рухаються сільськими вулицями. Бачите, видуваємо грязь, пиль з ями, все, що в ямці, чиста була. Потім ґрунтуємо, включаємо, от, ґрунтуємо її, емульсія. Далі подаємо щебінь з емульсією же саме. І все, це так. Далі на роки, як говорить. Водії у захваті. Нарешті дорогами Іршавщини можна буде нормально пересуватися. Адже про їх катастрофічний стан уже не один сюжет відзняла лише М-студіо. У поганому. Треба навіть не підходить поточний ремонт, треба капітальний ремонт. З Білок до Осою на Ільницю – катастрофа. Ремонтуємо машини часто, а їхати, звісно, довго, довго, тому що дорога. Ми раді, що, слава Богу, що то зробили. Ця дорога була багато років вже в аварійному стані. Машина з установкою Blow Patcher пройшлася й вулицями районного центру міста Іршава. Почали з центральних, на черзі ямковий ремонт і другорядних. Мало поплатили. Вже легше сюди йти мати. То і садик тут. А на інших дорогах якраз тепер я з довгого, то страшна дорога. Через Білки, Дубрівка. От Приборжавського то взагалі. Ну по городу вже ліпше, вже поплатили, нові вулиці поробили, мало ліпше. На даний час вже працює 11-та спеціальна машина, так звана народі пачматік, що дозволяє усунути всю ямковість по нашій громаді, що в свою чергу зможе дати безперешкодне просування городом, щоб знизити ту соціальну напругу. Адже ці машини нам допоможуть не тільки усунути ямковість, а дочекатись того періоду, коли ми зможемо вже робити капітальний ремонт на даних відрізках. Тому що у планах цього року є здійснити капітальний ремонт як вулиці Білецької, так вулиці Шевченка. Автошлях Іршава-Ільниця, Осій, Білки, Раковець, Вільхівка. Автошлях обласного значення. Частково його ремонтували, але проблемних ділянок залишилося чимало. За допомогою установки Blow Patcher полатають ями на цій дорозі.